Вітаю, четвер, 10 жовтня. Традиційно о цій порі відкритий діалог і студії голова депутатської групи партії вільних демократів у Черкаській міській раді Олег Ліхотькін. Доброго здоров'я. Доброго вечора. Сьогодні на окрузі вашого колеги, однопартійця Андрія Більди, встановили спортивний майданчик. Це за адресою Волкова, 95. Один з небагатьох майданчиків, який встановили, власне, у місті. Ситуація приємна, але не було б так радісно, якби не отакий сум, що багато спортивних майданчиків, десятки, в занедбаному стані. Ви це питання порушували на сесії міської ради. Скажіть, будь ласка, чи є якісь зрушення? Однозначно. Тільки я би сказав, що це не один із небагатьох, це взагалі єдиний майданчик, який був зроблений в цьому році із запланованих 5 майданчиків, які проєкти були розроблені в минулому році, і ще низка майданчиків, якщо не помиляюсь, 7 таких спортивних майданчиків заплановано було розробити і встановити в цьому році. Загалом це 12 таких площадок. На жаль, на сьогоднішній день ті майданчики, 5, які розпочаті були роботи в минулому році, так і залишились. Тобто роботи розпочаті, певний обсяг невеличких робіт зроблено і надалі ніяких зрушень немає. На тих вирівнених площадках вже сьогодні бур'яни, занедбані, те, що зроблено, практично вже втрачено, і, на жаль, жодним чином ці проекти не зрушені в цьому році, в першу чергу за відсутності фінансування. По цьому майданчику наш колега вирішив допомогти підряднику і просто частину коштів заплатив самостійно з тим, щоб завершити ці роботи. Так що, в принципі, це в першу чергу заслуга не скільки сьогодні діючої влади, скільки його як депутата, який переймається своїм проєктом на своєму окрузі. Жодного не було і дитячого майданчика, так встановлено за цей рік, хоча тільки ваші однопартійці планували щонайменше з десяток встановити. На жаль, така ситуація сумна склалася в першу чергу із-за того, що з політичних мотивів ті проєкти майданчиків, які були заплановані, які були вже розроблені, новою владою були відкинуто, а нових ще не розроблено, не проведено тендера, не знайдено нових постачальників обладнання. Відповідно, ця робота просто зайшла в глухий кут. Тому що ми орієнтувалися на те, що вже проєкти розроблені, в них були вказані вже і конкретні елементи майданчиків з відповідними сумами по тих цінах, які були на той час. На жаль, нова влада відкинула ці проєкти, а нових, безумовно ж, розробити не встигли. І на сьогоднішній день я переконаний, що жодного майданчику не буде встановлено в цьому році. І в першу чергу мені прикро, що частина депутатів направила свої кошти свого депутатського фонду в ці роботи, і так само вони фактично втратили можливість використати ці кошти. Ну, вони ще можуть якимось чином повпливати і встигнути їх перекинути на інші цілі. Але це в такому аварійному режимі не можна працювати. І кожен депутат якось планує певні речі на своєму окрузі, знаючи пріоритети. От. І саме ці депутати мали пріоритети в цьому напрямку, і вони втрачені, жителі обурені, постійно звертаються, дзвонять, коли, як, чому. От. Дуже важко їм пояснити ситуацію, от. Але, на жаль, те, що від нас було потрібно, ми зробили як депутати, а сьогоднішня влада поховала і цей дуже важливий для життєдіяльності міста проєкт. За попередні роки скільки було встановлено дитячих спортивних майданчиків для порівняння? Якщо... Знаєте, я точно кількість не пам'ятаю, але це близько 50 майданчиків загалом по місту було встановлено в минулому році. А коли ви от на сесії підняли це проблемне питання, що нічого не робиться, і, власне, та робота, яка вже була по підготовці, зроблена, теж втрачена, що сказали на сесії? На сесії було дано доручення підготувати відповідь депутатам. Сьогодні я одержав дзвінок з управління виконкому про те, що мені підготовлена відповідь на мій запит. На жаль, я ще не встиг його одержати і, скажімо, прочитати з тим, щоб з'ясувати все ж таки ситуацію по цьому питанню. От, але, скажімо, навіть на сесії ніхто одразу не зміг пояснити, чому ж ці майданчики не встановлені.
Зрозуміло. А ми от вже торкнулися теми фінансування. Найбільше коштів виділяється з бюджету розвитку. А чи яка ситуація з його наповненням? І на що ці кошти виділяються? Я можу сказати, що бюджет розвитку по планам наповнення сьогодні наповнюється навіть з випередженням плану, який був встановлений на початку року. На сьогоднішній день вже більше 70 мільйонів коштів надійшло в бюджет розвитку. Тобто ми випереджаємо ті темпи, які будуть закладені. Разом з тим, на сьогоднішній день 77 мільйонів цих коштів залишаються на рахунках і фактично вже не будуть освоєні в цьому році більшість з цих коштів, тому що, як я вже говорив, ці проєкти просто не готові і не можуть фінансуватися. Тому я не бачу можливості виконати, мабуть, 90% тих завдань, які були поставлені в цьому році. В першу чергу, це стосується тих проєктів, які мають робитися влітку або вересень, максимум половину жовтня. Я кажу про капітальний ремонт доріг в першу чергу, це ті ж самі майданчики дитячі і спортивні, це роботи по комплексній реновації будівель бюджетних установ, в першу чергу загальноосвітні школи, дитячі дошкільні заклади, на які було передбачено загалом близько 20 мільйонів по управлінню освіти на подібні проєкти було передбачено. Це і ремонт покрівель, і ремонт вікон, заміна на сучасні, це і встановлення індивідуальних теплових пунктів, і реконструкція фасадів, і таке інше. Крім того, близько 5 мільйонів було закладено на ремонти спортивних залів. В першу чергу це 3-я школа і 18-та школа. Сьогодні, на жаль, основна маса цих робіт так і не зроблено. Так, частина косметичних робіт, пов'язаних з ремонтом дахів, було зроблено, оскільки неможливо було б, мабуть, розпочати навчальний рік. Але комплексних рішень жодних не було зроблено в цьому році. Так само пам'ятається, мали щонайменше 10 мільйонів на ремонт тротуарів виділити цьогоріч. Так, ви не помиляєтесь, я б сказав, 10 мільйонів – це і капітальний, і поточний ремонт, але 8 мільйонів з цих 10 – це якраз капітальний ремонт тих тротуарів, де або їх взагалі не було, або вони були в занедбаному стані. І близько 2 мільйонів – це поточний ремонт тротуарів. Ні поточного, ні капітального ремонту тротуарів ми сьогодні не спостерігаємо. На жаль. Цей проєкт, він так само навіть не розпочатий сьогодні. То фактично кошти ні на що не виділялися, вони просто осіли на рахунку і не будуть освоєні? Безумовно, більшість проєктів, вони не коригувалися, вони як були передбачені в ІПСЕРі, програмі соціально-економічного розвитку, і в бюджеті розвитку, вони, більшість із них залишилася, і сьогодні кошти просто знаходяться на рахунку виконавчого комітету і нікуди не надходять. Чия провина в тому? Я б сказав, що тут комплексна проблема. Перша проблема в тому, що дійсно є проблеми з проведенням рахунків через державне казначейство. Тобто загалом складна ситуація в державі з оплатою бюджетних коштів відобразилася і на Черкасах. В цьому випадку, безумовно, потрібно максимально концентрувати свої зусилля на проштовхуванні цих платежів. Може, це не зовсім правильно, але іншого шляху немає. Коли немає платежів, а є кошти на рахунку, то потрібно звертатися і до Кабміну, до Мінфіну, піднімати питання загалом на асоціації міст, звертатися вплоть до президента, піднімати, що нічого ж не робиться, ми не можемо нічого зробити. Це перша, так би мовити, проблематика. Друга проблема – це те, що нова влада просто загралася і використала перші 3 місяці свого керування на те, щоб працевлаштувати депутатів своєї нової більшості, які проголосували за відсторонення міського голови Одаріча з посади, на посади в міськвиконкомі, на посади в комунальних підприємствах, поставили задачі позбутися всіх людей, які працювали таким іншим чином в команді міського голови. От, і було втрачено дорогоцінний час, якраз літній, коли ці проекти треба було впроваджувати. Безумовно, зараз просто немає ні сил, ні можливості все одразу зробити. Не вистачає ні кадрових, ні кадрів в міськвиконкомі, ні можливості одразу все це пропихнути через тендера, через платежі державного казначейства і таке інше. Безумовно,
оскільки час втрачено, то ми маємо відповідні наслідки. Непроста ситуація з казначейством була завжди. Я пам'ятаю, ще й тогоріч Сергій Одарич був у цій студії, він теж говорив про проблеми з казначейством. Однозначно, ця проблема, вона вже півтора року. Тобто вона розпочалась влітку минулого року, тобто вона абсолютно не нова, ні для кого це не було несподіванкою. Ми в такому ресурсі жили півроку минулого бюджетного року і так само, і до відсторонення, так само працювали в умовах неоплат і проблем з казначейством. Разом з тим, міському голові Одаричу і нашій команді загалом «Вільним демократам» вдавалося в тих умовах якимось чином ці питання вирішувати. Тому що ми знали, що це треба робити, як робити, і, як кажуть, стукались в усі двері з тим, щоб якось вирішувати фінансування проєктів, які вже були розпочаті, які мали фінансувати. Так треба було і робити. Тому дійсно ви абсолютно праві, що це абсолютно не нова проблема. Головне не сидіти, склавши руки, і мати бажання щось робити для рівного міста. Це головне. А я нагадую, що триває відкритий діалог і студії голова депутатської групи партії «Вільних демократів» у Черкаській міській раді Олег Ліходькін. Пане Олегу, на 17 жовтня скликають знову сесію міської ради. Які питання будуть слухати? Чи знаєте ви вже на сьогодні? На жаль, на сьогоднішній день досі депутатам не роздано порядок денний. І це вже, так би мовити, війшло в правило. Те, що не виконується той регламент, який прийнятий був депутатами. Що мінімум за 10 днів до сесії мають надійти проєкт порядку денного з тим, щоб депутати мали можливість і ознайомитись з порядком денним, і розглянути на депутатських комісіях. Це не єдине порушення, яке сьогодні відбувається. Сьогодні чисельні порушення з порядком розгляду звернень і проєктів рішень. Чисельні порушення з термінами цих розглядів. Ми маємо більше 600 чи 700, я не пам'ятаю точно, кількість документів, які сьогодні прострочені виконавчим комітетом чи Черкаською міською радою. Просто такого раніше не було. Сьогодні всі регламентні процедури сьогодні йдуть з порушенням. В тому числі сьогодні вже і з роздачею порядку денного перед депутатом. Безумовно, за 2-3 дні неможливо вивчити там 100-150 питань, які виносяться на розгляд сесії Черкаської міської ради. Тобто нова більшість з новим виконкомом покладається на те, що все вже вирішено, от, і депутатам треба тільки прийти проголосувати, навіть не знаючи суті основної питань. От з таким ми зараз порядком працюємо, на жаль. Ви вважаєте, що це зумисно робиться? Частково, можливо, зумисно, а частково це результат того безладу, який відбувається при новій структурі, при тих змінах, які внесені в структуру, той порядок регламентних документів, який раніше був прийнятий, він просто сьогодні не виконується, не витримуються процедури, які були чітко відпрацьовані, закладені з термінами і з контролем. От, відповідно, не встигають служби своєчасно підготувати, і ми маємо відповідні наслідки. Маємо відповідно і продуктивність роботи сесії. Ми їх спостерігали в останній сесії. Всі бачили, що або питання частина не приймається, або взагалі депутати не зрозуміли, за що голосують, і обурюються з тим, що питання виникають за день-два до сесії, вносяться навіть без роздачі депутатам. Тобто це вже вийшло, на жаль, в систему. От, і в такій системі сьогодні працює нова більшість. Чи дозволять собі вільні демократи бездумно голосувати за той перелік питань, який буде винесено на сесію 17 жовтня? Знаєте, ми ніколи собі це не дозволяли і надалі не будемо дозволяти. Ці питання, вони занадто важливі для життєдіяльності міста, щоб за них голосувати, не думаючи. Безумовно, ми будемо вивчати, як тільки буде порядок денний, будемо намагатися продивитися, вивчати, мати свою якусь думку. Але якщо ми не встигнемо працювати ці питання, то будемо піднімати питання на сесію про дотримання взагалі регламентом виконуючого обов'язки міського голови Біловусом, який є і секретаром міської ради і відповідає якраз за роботу депутатського корпусу і своєчасне формування порядку денного винесення на розгляд депутатам і депутатських комісій. Спасибі.
Сьогодні також була озвучена позиція одного з депутатів регіоналів, який висловив ідею, аби на полігоні забудувати приватними будиночками цю територію і потім віддати бюджетникам так зване соціальне житло. Ви підтримуєте таку ідею? Я можу сказати, що це утопічна ідея з метою самопіару, яка під собою не має ні економічної, ні розумової складової. Справа в тому, що полігон – це величезна територія, вона нікому і не віддана. Сьогодні вона передана поки що в користування комунальним підприємству «Черкаси Інвестбуд». Це територія, яка сьогодні не має жодної інфраструктури, жодних комунікацій. Для того, щоб сьогодні передавати під забудову будь-яку територію і не маючи там комунікацій, це утопія. Особливо, якщо ми говоримо про те, що передавати людям, бюджетникам, які не мають великих доходів. Тому що я можу сказати, що величезна частина в будівництві будь-якого будинку – це якраз будівництво інфраструктури, проведення комунікацій. Сьогодні на цій території немає ні світла, ні газу, ні води, ні каналізації. Це сотні мільйонів гривень. Тобто ця ідея приведе до того, що будуть віддані в користування, хай бюджетні, хай за благі мотиви, величезні території, і вони не будуть освоюватись, тому що люди ніяким чином не зможуть їх якось будуватися чи освоювати по причині відсутності цих комунікацій, по причині відсутності інфраструктури, комерційних структур. Ідея нашої команди полягала в тому, щоб розробити концепцію цієї території, розробити генеральний план цієї території і шукати інвесторів для комплексної забудови. Тобто комплексна забудова буде полягати в тому, що ті, хто візьмуться будувати, будуть створювати і інфраструктуру, і комерційні об'єкти. Тобто заробляти вони будуть на комерційних об'єктах і одночасно ж будувати ту частину інфраструктури, яка необхідна. Тому що місто сьогодні не має того ресурсу, цих сотень мільйонів гривень для створення цієї інфраструктури. І вони не будуть створені в найближчі 5-10 років. Це ті кошти. Ми сьогодні не можемо зробити і добудувати каналізаційний колектор. Тобто ця проблема висить, саме тому, що тільки на цей колектор потрібні сотні мільйонів гривень. А ми говоримо про комунікації цілого величезного мікрорайону. А якщо говорити тим більше про приватне будівництво, принаймні, щоб такі заяви робити, треба уявляти, скільки людей сьогодні стоїть в черзі. Це десятки тисяч людей. Тобто це питання ніколи не вирішить, по-перше, проблему черги, тому що черга буде наростати і наростати з кожним роком. Тобто одним надали, а що робити з іншим? Друге питання, що так, як там було звучало в пропозиції, що людина зможе одержати безкоштовно і продати. Безумовно, більшість цих людей не будуть мати можливості побудуватися. Якщо б у них були можливості побудувати там приватне житло, вони вже купили б собі квартиру. Ми уявляємо, що скільки сьогодні коштує побудувати приватний будинок. Це не менша сума, ніж купити квартиру. Тобто всі ці ділянки будуть просто намагатися продати ті люди, які їх просто одержать. Це нонсенс сьогодні. Вони не зможуть ці продати, не буде покупців на всю цю територію. Тобто така ідея, яка чисто популістська сказати, але якоїсь економічної основи, продуманої основи, під цієї ідеї немає. Я просто не можу підтримувати, я не можу підтримувати бредові ідеї. А скажіть, будь ласка, яка ситуація із соціальним житлом, яке почали при Сергію Одаровичу будувати минулого року в мікрорайоні Яблуневий? Ці ж будиночки не здані і чому? Вони досі не завершені. Взагалі соціальне житло такий складний процес. Безумовно, місто потребує певного житлового фонду. Для того, щоб забезпечувати першочергових пільговиків, для того, щоб залучати спеціалістів. Але місто не має можливості забезпечувати всіх безкоштовним житлом. Місто може якимось чином залучати людей, давати їм в користування. Скажімо, наша ідея полягала, і, до речі, була прийнята, скажімо, програма по охороні здоров'я з тим, щоб залучати молодих спеціалістів, з тим, щоб винаймати їм житло, оплачувати частину орендної плати, щоб вони могли приїхати, одержати житло в користування
розпочати працювати, буде можливість, вони надалі зможуть викупити житло або купити собі інше. Іншим чином можна якимось чином говорити про компенсування там, чи кредитів на житло, чи якимось невеличкі дотації, щоб полегшати. От. Але ну, говорити, що ми можемо величезну кількість забезпечити безкоштовно, ну, це утопія, Радянський Союз вже не повернеться. Ну, немає сьогодні у бюджету реально ніяких коштів забезпечити сьогодні житлову чергу житлом. Це утопія. Дякую вам за розмову. На жаль, час нашого ефіру вичерпано. З вами, шановні телеглядачі, прощаємося. До завтра. Більше інформації від вільних демократів та Сергія Ударича шукайте на офіційному сайті pvodessa.ua. Бережіть себе. На все добре.